В Ізраїлі урядова криза. Парламент оголосив про саморозпуск і призначив дату дочасних виборів. Причина – розбіжності між коаліційними партіями. Про що йдеться, дізнаємося від Антона Готліба. Нинішньому парламенту залишилося працювати 9 днів. 2 січня його буде розпущено. Після довгих нарад і бурхливих обговорень рішення нарешті ухвалили. В країні відбудуться дострокові вибори. Я зустрічався з лідерами коаліції. Ми домовилися ухвалити закон про розпуск парламенту і про те, що дострокові вибори пройдуть на початку квітня. Термін повноважень уряду – 4 роки. Нинішній мав працювати до листопада 2019-го. В Ізраїлі уряд коаліційний. Лідер партії, що перемогла на виборах, стає прем'єром і формує Кабмін, до складу якого входять представники різних політичних сил. Під час створення уряду кожна партія намагається вибити додаткові привілеї для своїх виборців. Тож нинішня коаліція із самого початку тріщала по швах і весь час перебувала на межі розпаду. І головною перешкодою для подальшого її існування став закон про призов ортодоксів. Чиновники в Мінфіні отримали розпорядження почати підготовку компенсацій для ультраортодоксальних партій після того, як закон буде затверджено. І ми не дозволимо, щоб ті, хто ухиляється від служби в армії, отримували гроші від держави. Це не просто гроші, а наші з вами податки. Нам набридло чекати і відчувати, що нас тримають за дурнів. Еш Атід проголосує проти урядового закону про призов. Після виборів Кабмін, який я очолю, доб'ється ухвалення закону про призов у Цахал без будь-яких угод. Прийшов час змін. Представники світських партій вимагали ухвалити закон про призов релігійних громадян на військову службу без якихось умов. Представники ортодоксів цьому всіляко опиралися і блокували ухвалення інших законів. Ситуація, вочевидь, зайшла у глухий кут, і лідери коаліції ухвалили рішення про її розпуск і призначення дати дострокових виборів. Голосування відбудеться 9 квітня наступного року. Ми вже страждаємо від падінь на світових ринках, а тепер існує ще й внутрішня невизначеність, обумовлена достроковими виборами. Тому що насправді Нетаньяху при владі все останнє десятиліття. І, звичайно, якщо з якоїсь причини йому доведеться піти у відставку, можливо, ми отримаємо новий режим, нову економіку, можливо, новий економічний порядок денний. Ринок не любить невизначеність, яка обумовлена цим рішенням. Майбутній уряд отримає непросту спадщину. Складна ситуація у сфері безпеки. На півночі йде військова операція. Неспокійно на кордоні із Газою. В економіці теж не все гаразд. У бюджеті з'явився дефіцит. Життя в країні дорожчає. Фондові ринки відреагували на повідомлення про майбутні вибори передбачувано падінням основних індексів. В історії Ізраїлю не було випадку, щоб уряд пропрацював повний термін – 4 роки. Нинішня коаліція вирішила не порушувати цю історичну традицію. Парламент залишається працювати у технічному режимі. Буде обговорювати та приймати закони, які вже було винесено на голосування та щодо яких у коаліції немає протиріч. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці. Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер».